вперше в Україні нове покоління комфорту вашої дитини. Світові досягнення в нових підгузниках Predo Baby. Відмінна якість за доступною ціною гарантує малюку абсолютну сухість, комфорт та неймовірну свободу рухів, щоб мами посміхалися частіше, а малюк відчував піклування з Predo Baby. Доступна ціна для кожної української родини. Замовляйте ультрасучасні підгузники Predo Baby за телефоном гарячої лінії або на сайті. Доставка по всій території України. Також шукайте на полицях магазинів та аптек вашого міста.